Привіт, друзі! Гудмоненькі були Чилдренята. Сьогодні ми розглядаємо легендарний кросовер «Громадянська війна» від Марка Міллера, який адаптували українською та надали нам для огляду видавництво «Мальопус». Також ми поговоримо, чим відрізняються події цього коміксу від їх адаптацій у кіно. Я сценарист та режисер Сергій Дмитренко, і ми починаємо. Кросовер «Громадянська війна» виходив з середини 2006 по січень 2007 включно. Це обмежена серія 7 випусків від авторів коміксу «Росомаха. Старий Логан», сценариста Марка Міллера та художника Стіва Макнівена. Сюжетна лінія є самостійною, хоч і спирається на події трьох попередніх серій – «Розпад месників» і «Династія М», про які ми говорили раніше, а також «Decimation» або «Винищення» по-нашому. Через фатальну недбалість супергероїв-аматорів біля Стемфордської школи лунає вибух, внаслідок якого гине близько тисячі дітей. Цей шокуючий випадок викликає гнівну реакцію громадськості та неабияк підриває довіру до суперів. Відтепер, аби мати на самосудників у масках більший вплив та контроль, уряд Сполучених Штатів вимагає від кожного з них розкрити свою особистість і заступити на офіційну службу. Та далеко не всі згодні з такими умовами. Давні побратими Капітан Америка та Залізна Людина стають по різні боки суперечки. Кожен з них отримує підтримку від однодумців-супергероїв, які теж розділились з цього приводу. Зіткнення і емоційну розмову з матір'ю одного із загиблих хлопчиків Тоні Старк сприймає дуже близько і особисто. Це неабияк впливає на його підтримку ідеї реєстрації супергероїв. А от Кеп навпаки. Його обурює намір Щита заарештовувати усіх незгодних з реєстрацією суперів, немов злочинців. Роджерс відмовляється виконувати подібні накази, сприймаючи це як пряму зраду своїх побратимів. Відбивши спробу директорки Гіл схопити його самого, Кеп тікає і подається у підпілля. Друзі, а як на вашу думку, хто має рацію? Залізна людина чи Капітан Америка? На чиєму боці були б ви? Напишіть у коментарі. Переважна більшість українців знають адаптацію історії громадянської війни зі стрічки 2016 року. Дехто з поціновувачів Марвел критикував її саме за відсутність у сюжеті масштабності і війни як такої. Тобто конфлікт між супергероями фактично не досягає потрібного рівня. Як пам'ятаємо, там була лише одна масова сутичка між месниками в аеропорту Лейпцига, яка лише здалеку нагадувала бойовище з коміксу. Мабуть, саме через це назву фільму українці локалізували як «Протистояння», а не «Громадянська війна». Проте відсутність масштабних сцен можна пояснити порівняно невеликою кількістю персонажів, які на той час були розвинуті у молодому кіновсесвіті Марвел. Нам серйозно бракує кадрів. Це так. От якби Халк до нас приєднався. Адже їх кіновсесвіт на день виходу цієї стрічки у 16-му році існував лише 8 років, тоді як перший комікс із героями Марвел вийшов аж у 1939-му. Крім того, у Марвел є певні складності з авторськими правами на екранізацію своїх персонажів. Проте треба віддати належне їхнім юристам. Саме для цієї стрічки їм вдалося вибороти у Sony Людину-Павука. То був дебют для Тома Голланда у ролі Пітера Паркера. Колготки! Конфлікт між Капітаном Америкою та Залізною людиною у стрічці посилюється ще й через Бакі Барнса. Його розшукують за скоєння страшних злочинів. Прибічники Залізної людини намагаються схопити його, тоді як Стів Роджерс – захистити, адже вважає старого друга невинним. До речі, а як вам марвеловський серіал про продовження історії Бакі Барнса «Сокіл та зимовий солдат»? Поділіться враженнями. Отже, у коміксі навпроти, всі події зосереджені саме на питанні реєстрації супергероїв та події, які з ними пов'язані. Залучення суперпоганців до полювання на команду Кепа, наслідки публічного розкриття особистості Людини-Павука, розставання Сьюзен Шторм і Ріда Річардса –
та будівництво секретного проєкту номер 42. У кіновсесвіті Кеп та Залізна людина, як ми пам'ятаємо, об'єднались знову лише через навалу Таноса. А от чи зможуть вони порозумітися та знов об'єднатись в одну команду у мальописі, про це дізнаєтесь самостійно. Скажу лише, що фінал тут дуже філософський та неочікуваний. Наслідки подій громадянської війни неабияк вплинули на подальші серії коміксів Марвел, зокрема на «Таємне вторгнення». Також ця серія має пряме продовження «Громадянська війна 2», в якій Залізна людина протистоїть вже іншому капітану Марвел. Локалізований примірник від мальописа, як завжди, на висоті. Тверда обкладинка із частковим лакуванням, гарна верстка, глянцеві сторінки, ескізи та концепт-арти у кінці видання. Друзі, а чи читали ви цей комікс? Напишіть у коментарі про свої враження від громадянської війни. Що вам сподобалось більше, кінострічка чи першоджерело? А я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Це буде для мене гарною мотивацією, аби і в подальшому оглядати комікси, які вийшли українською. А на цьому в мене поки що все. Далі буде.